Часи пустіть. Пари больші. Поїхали. Всім привіт і слава Україні! Я Дмитро Антонов, і ви на моєму каналі, канал про авіацію і про людей, які працюють в ній. А я з України. Вже більше 100 днів продовжується війна в Україні. Впевнений, що перемога буде за нами, і вона буде незабаром. Треба працювати, треба воювати. Дуже очікуємо на допомогу всього світу. А ми літаємо. Сьогодні один польот, один зльот, одна посадка. Коли йшла підготовка до цього польоту, командир говорить. Дрезден Вансьєра схема, Рнав Діпачі, висота перехода 5000 футів, автопілот режим АП-БОК, уборка механізації після 3500, процедура зменшення шумів. Він сказав про процедуру зменшення шумів на місцевості. Noise Abatement Departure Procedure. Це спеціальна процедура, яка потрібна для того, щоб зменшити вплив злітаючого літака на довкілля. Ця процедура складається з декількох напрямків. Jeppesen має спеціальні діаграми, якими рекомендують, як виконувати вертикальний маневр протягом цього зльоту. Це потрібно витримувати швидкість безпечну, V2, і додати до неї 10-20 вузлів. І треба на цій швидкості виконати набор 3000 футів над поверхнею злітно-посадочної смуги. Потрібно витримувати схему вертикального набору, і ще потрібно витримувати і схему і горизонтального маневру. Схема горизонтального польоту передбачає прохід усіх зон, які дуже чутливі до шуму літаків. Можливо, розташовані спеціальні датчики, які вимірюють рівень шуму. І треба ці місця обходити чи проходити їх на достатній висоті з достатнім рівнем шуму. Ці процедури також прописані і в схемах міжнародних. Для прикладу, я показав декілька схем, які взяти з Jeppesen. Це аеропорт Стенстад. Ми бачимо горизонтальний манер, як треба виконувати дуже строго, і як розташовані ці шумові вимірювачі на землі. Полетіли. По карті перед зльотом. В курсі. Влаштований 263. Схема виходу. Дрезден 1 Сьєра, 7 перевірено. Ответчик. Дара 40 кебав, 36-15. Переключайте режим. Автомат максимал. Перепуск воздух. Включен ручно. Авиагоризонт. Борис Константинович. Проверено слева. Счисление ВС. Включено. Закрылки и предкрылки. 3017. Подтвердил поблажку. Кошер В, кошер М. Взлет, взлет. Режим взлет запрещен. Проверено третьим норма. Авария ПВД. Включен. Фары. Выключены. Включены рулежные. Авария не предаж добло. Инженер не горит. Не горят. Справа не горят. Слева не горят. Двигатели. 10 секунд. Просим. Выполнен, запрошу. Антонов 3-1-1 Fox Trot, runway 26 left, ready for departure. Антонов 3-1-1 Fox Trot, wind 21, degree 7 knots, runway 26 left, cleared for takeoff. 26 left, take off, Антонов 3-1-1 Fox. Внимание, экипаж, взлетаем, фары большой свет, секунды меры, простите. Фары включил, часы. Тормозах 0. Поехали. Режим взлетный 120. Устанавливаю 120. Растет режим. Режим взлетный 120. Параметры контрольная 150. Садка 100. 170. 90. 200. 20. 40. 250. Взлет продолжаем. Бомбеж, подъем. Скорость отрыва. Высота 10 метров. Шасси убрать. Шасси убирается. Безопасные наборы.
Сейчас убирается. Фары рулежные убираю. 50 метров 300. Метров 295. Ориентир. 120 труба. Метров можно ОВС. Включаем. Сейчас убрано, створки закрыты. Кран нейтрально. Боковой канал включен. Управление ОВС БУК. Установлено. Машина выполняет. Первый разворот. Разворот. Собираются как раз. Закрылки 15 убраны. Закрылки 2 градуса убрать. Закрылки 2 убирают. Организацию убрать. Закрылки 0 убираются. Режим номинальный. Закрылки убраны, предкрылки убраны. Устанавливаю номинальный режим. Опашка, механизация убрана. Номинальные. Установлен. Время взлетного режима сколько получилось? 4. Ну, 4. 4, да? Параметры норме. Автопилот включен. Режим и скорость вылез. Читаем карту после взлета. После взлета фары. Выключены. Выключены, убраны. Переключатели МГ. ТМГ. ТМГ. Закрылки и предкрылки. Убраны. СКВ. Включается. Кошарова, Кошарен. Крейсер. Крейсер. Выпал. Внимание, высота перехода. Перехода. Давление стандарт. Куда лезешь? Ты сам тут, типа, порядки наводишь. Поэтому руки буду бить по рукам. Лучше. Ставим карту на высоте перехода. Высота меры. 10-13-5-800. Справа 10-13-5-900 пересекаем. 10-13 слева, стандбай 10-13. Набираем шлоп. О, подтверждаю, деятельно. Расходимся с самолетом одним. Окей,
Наблюдаем трафик и бам. Это он прав тот говорит, который справа чищить. Відомий аеропорт був, а зараз виконуємо посадку, нічну посадку. Аеропорт для мене новий, так що ще один аеропорт в мою історію. Дивимось. Закрутки 15 градусів опустити. Закрутки 2, взагалі закрутки 15, выпускается. Фары выпустить. Фары выпущены, рулежные. Шасси выпускается. Отключено. Тормозная система. Проверено. Автоматическое торможение. Отключено. Система посадки. АЛС канал 109.9. Аварийное предупреждающее табло. Продолжаем. Сирены не горят? Фары не горят. Карта выполнена. Отлично. 311 Foxtrot, 7 miles. 311 Foxtrot, service means 070, 2 knots, runway 04, clear to land. Clear to land, runway 04, turn off 311 Foxtrot. What? Да, включи. Остапа Боровостомера читаю. Номеров 100-300. Стабилизированный заход. Пока. Высота 300. Поддерживаем. 200 метров. Скорость 240. 245. 180 метров. Оценка. Я наблюдаю по курсу. 160 метров движения, садимся. 150. Фары посадочные включил. 130 метров. 120. 10. 100 метров. 100. 80. 70. 60. 30, 30, 25, 20, 18, 15, 19, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,5, 1, полметра. Реверс, высота 0. Реверс включен, 4 длины горит, интерцепторы выпущены. Интерцепторы вышли. 180, 170. Реверс норма. 150. Реверс малогаз. 140. Реверс 0. 130. 120. Путка свою 120. Пропускаем, и в дельта можно освободить. 110. Скорость 100. 90 километров еще. Океану и вая дельта. Вая дельта. Чиклон вопрос. Включил ТМГ, рулежный режим и прямой тяг. Прямой тяг. Пикирование. На прямой 4. Хорошо. По дельта освобождаем. Трохи незвичайний ракурс, ви побачили деякі прибори і маєте можливість і бачити і швидкість, і висоту, і
інші параметри польоту, тому, я гадаю, це було цікаво. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть ворогам! І обов'язково далі буде. Побачимось незабаром. До побачення.